от же розглянемо моделювання лоуполі динозавра. Для того нам потрібно зображення, яке ми намалюємо, наприклад, в Photoshop або іншому графічному редакторі, GIMP. Я розмір цього зображення буду використовувати 1920 на 1080. Перейдемо для створення віртуальної студії. Надамо це зображення на наш об'єкт та оберемо відповідний розмір. Я використовую одиниці, як завжди, сантиметри, ви бачите, в обидвих вікнах встановлена, налаштувана одиниці виміру. 1920 на 1080. Ось таким чином ми встановили. Якщо у вас не дуже гарно виглядає зображення, натискаємо Alt-B та встановлюємо для текстур більшу кількість розміру. Ну, в мене встановить 2К, якщо у вас менше, встановіть, будь ласка, для того, щоб почуватись більш зручно. Отже, нам потрібен буде від боковий та від якийсь спереду. Ми це встановимо на 90 градусів кут, ось такий, та це теж прогорнемо на 90, ось таким чином встановивши ці елементи. Ну, по-перше, нам потрібно, щоб ці елементи знаходились за межами центральних точок під час розробки наших зображень. Я трохи наближу це. Далі, щоб ми ненавмисно під час моделювання ці елементи не пасували, нам необхідно буде їх якимось чином закріпити. Як ми це будемо відтворювати, тобто закріпляти. Ну, наприклад, виділимо всі ці об'єкти, беремо Object Property, встановимо Freeze та приберемо Prepared Show Frozen in Gray, щоб демонструвалась текстура. Отже, ми не зможемо обирати ці елементи та ненавмисно їх посунути. Перемикаємось до фронтального вигляду та відтворимо за допомогою плейну якусь частинку нашого майбутнього об'єкту. Назовемо цей елемент замість плейна body. Зробимо цей елемент полігональним, перетворивши. Та ми з вами натиснемо Alt-X для того, щоб розробити прозорість цього елементу, щоб крізь нього щось проглядувало. Ну, ви бачите, що в мене не дуже це проглядує. Отже, ми скористаємось налаштуванням Visibility для того, щоб змінити ступінь прозорості на більшу прозорість. Ну, можливо, мої очі дещо тут плохо це бачили. Дивитесь, яка штука. У нас є зайвий полігонаж. Я не помітив, що під час створення нашого цього елементу ось тут якісь зайві полігони були. Я приберу ось ці елементи, натиснувши Ctrl Backspace. Тобто у нас буде звичайний чотирьохкутник. Я його налаштую приблизно на вигляд цього хвоста. Та далі буду доращувати геометрію у режимі Edge. Наших ребер зажатою клавішою Shift ми пробіжимося за характерними точками згиба, оскільки ми з вами домовились, що це якась низькополігональна модель. Ми з вами не дуже багато будемо цих секцій розробляти для того, щоб підшвидшити нашу працю. Характерні точки, наприклад, ми з вами пробігли. Далі
Я перемикаюсь до режиму праці з точками для того, щоб надати відповідної форми нашому динозаврику. Це у нас нібито голова. Це у нас нібито вигляд шиї. А надалі, за потреби, ми з вами додамо ще секцій, яких буде нам з вами не вистачати. Під час творення цих секцій ми ось тут встановлюємо, щоб ці секції під ноги були розкреслені, щоб ми мали змогу там далі працювати з тими елементами. Так, ось тут надаєте відповідних виглядів згори. Прокреслюємо щось на кшталт ось такого. Якщо тут якось цих секцій не дуже вистачає, ми скористаємось свіфт-лупом ось тут для того, щоб додати додатковий елемент і встановити його на шию. А ось ми отримали таку форму. Далі нам буде потрібно ось тут розробляти отвори під ноги. Я вам нагадую, що нам із прямокутника, із чотирьохкутника кола зробити, як би ми не сподівались на це, навряд чи буде можливо. Отже, нам хоч декілька чотирьохкутників буде потрібно для цього. Я навпіл поділю геометрію, яку ми будемо використовувати, під отвори для кріплення ніг, наприклад, ось таким чином. Далі, наприклад, ми створимо об'єм нашої фігури. Для цього ми скористаємось, перейдучи до перспективи, наступним методом. Перейдемо до режиму отворів, обираємо всі отвори та з шифтом витягуємо трохи цей елемент. Ось у нас буде об'єм на вигляді згори. Нам потрібно буде подивитись та встановити цей елемент ось сюди. Тобто ми будемо налаштовувати на вигляді згори нашу форму тіла цього динозавріка. Взагалі-то вмикнемо F4, щоб бачити ось ці прорізи. Ми зможемо, обравши любий із цих вершин, скористуватись командою симетрія для того, щоб відзеркалити цей елемент та згори подивитись, чи потрібним чином воно було встановлено. Так, приблизно потрібним чином. Далі ми повертаємось до режиму редагування цих вертексів, вмикнемо інструмент, який буде демонструвати цю форму, і трохи долаштуємо вигляд нашого динозаврика згори. Ми будемо розробляти більш-менш симетричний вигляд, щоб з обидвих боків цей динозаврик виглядав симетрично. Якщо це не потрібно, ви можете завжди прервати використання симетрії та налаштувати це потрібним чином. Отже, ми розробили далі геометрію для хвоста. Мабуть, цей хвост наприкінці буде у нас зужуватись до якогось ось такого варіанту.
подивимось на перспективі, чи відповідає нашим потребам отримана форма. Ну, мабуть, вже ця форма близька до тієї, яку ми бажали розробити. Але ми з вами ще зробимо наступне. Нам не вистачає геометрії для створення більш органічної форми, адже ми скористаємось SwiftLoop'ом і поділимо двома елементами ось такими. Ну, приблизно за центральною позицією, щоб воно виглядало більш-менш рівномірно. Далі ми трохи розробимо цю форму, встановлюючи у режимі Edge'ах. Наприклад, оберемо ось цей Edge, тобто він верхній є, і трошечки його звузимо. Будемо звужувати, я відмикну цю прозорість для того, щоб під час цього звужування ми побачили наступне. На передніх та задніх частках потрібно робити так, щоб ось тут ця геометрія не накладалася. Тобто нам прийдеться прибрати з хвоста регулювання трошки. Та з головної частини. Ну, тут ще можливо теж хвост прибрати, щоб ця штукенція у нас не накладалась. І те ж саме, ми трохи посунемо донизу цю геометрію. Обравши деякі частки наших об'єктів. Ось таким чином. Ну, за потреби можливо взагалі використовувати окремі ось тут елементи для того, щоб надати більш згладженого контура. З нижньої частини ми оберемо те ж саме та спробуємо трохи посунути. Наблюдаємо за геометрією, щоб вона не пересікалася. Якщо це було зроблено, нам прийдеться власноруч потім це змінювати. Так, приберемо з хвоста та з голови цей елемент та трошки його посунемо. Далі за потребу ось цю центральну частину ми трохи можемо її збільшити. Але у нас є для цього вигляд з лівої частини. Ось таким чином ми з вами можемо побачити форму об'єкта. Ми це встановимо десь ось сюди і подивимось, чи відповідає ця форма, ну, нашій оригінальній формі. Наприклад, ось тут деякі елементи трошки посунемо. Тут форма наближається до тієї, що нам потрібна, але ми трохи це
сунемо, тому що там повинні бути ноги в майбутньому. Так, подивились ці налаштування. За потреби. Ось тут ви бачите, я сунув ось ці дві точки. Це було зроблено ненавмисно, ми отримали невеличкі отвіри, їх ми згодом приберемо. Так, отвірів у нас там не повинно бути. Та подивимось, що у нас з геометрією на задній частині відбувається. Ось тут трошки цю геометрію ми теж повинні будемо виправити, щоб ця геометрія не спотворювалося. Ми трохи згодом просто вирівнюємо ці елементи. А отже, приблизна форма низькополігонального нашого динозавріка була розроблена. Далі ми виходимо з режиму ізоляції та дивимось, як ми будемо працювати з отворами під наші ноги. Для того, щоб розробити отвіри, ми подивимось, де. Так, тут трохи ми це посунемо. Ми подивимось, яким чином ми будемо працювати. В режимі полігонів ми оберемо під ноги ось, як я вам і казав, 4 полігони. І далі я вас відсилаю до навчального відео, яке демонструє методи створення на плоскої геометрії отворів. А це відео теж в наших плейлистах існує. Отже, ми скористаємось інструментом Insert, щоб додати внутрішню ось таку, внутрішнє обрамлення. Я далі зроблю отвір, видалю цей полігон. Далі я у режимі отвора, мабуть, виділю цей отвір. Дуже бачу, чи він тут так виділився. Перейду до режиму Edge, зажатою клавішою Control, для того, щоб виділені еджі у нас засталися. І на стрічці моделювання ми з вами беремо інструмент Loop Tool для того, щоб створити форму округлу. Так, мабуть, ще щось я зайве тут обрав, пробачте. Ми приберемо всі інші отвори, які там існують, якщо вони взагалі існують, а для того, щоб використовувати та створити тільки отвір ось тут, такої форми. Перемикаємось до режиму вертекса, перемикаємось до режиму центральної точки та скористуємось інструментом масштабування для того, щоб цей елемент відповідним чином посунути. За потреби ви можете його кудись розгортати за центральною точкою тільки. Центр трансформації ми з вами обираємо, ну, ось так от, наприклад. Так, щось я тут таки зайве, як бачите, під час праці з цими точками обрав зайву точку згори, її потрібно було вже ж вилучити, щоб під час праці з геометрією я не навмисно декілька точок там використовував.
Отже, ми відтворили цей отвір, встановили нібито його в потрібному місці. Ці точки ми згодом встановимо теж у потрібних місцях, щоб вони одне на інше не накладалися, наприклад, та таке інше. А отже, у нас є цей отвір, з котрого ми зможемо почати моделювати. Ага. Ось тут є точки, на які я ненавмисно під час праці посунув. Ну, оскільки усі точки повинні бути на одній прямої центральної ось, їх можливо виділити та вирівняти згодом. Так, форма цього динозаврика у нас. Елементи потрібно було трохи посунути. Так. Перемикаємось до режиму отвору, наприклад. Обираємо цей отвір. Та, використовуючи кнопку Shift, можливо витягувати геометрію. Ну, нам потрібно буде користуватись виглядом зліва для того, щоб бачити саме куди ми цю геометрію будемо витягувати, яким чином ми це трохи згодом налаштуємо. Ось таким чином. Як ми цю геометрію вирівнюємо? Ну, наприклад, у режимі точок ці точки ми зможемо відцентрувати. Обираємо ці елементи, перемикаємось до режиму праці з точками та вирівнюємо цю геометрію. Edge Loop обрали, Control точки. Вирівняли геометрію. Якщо тут потрібно буде налаштувати та цю геометрію закрити командою cap знизу, щоб ми отримали ось таку форму. Далі ми з вами приблизно надали цієї форми. Суглоби потім, можливо, буде за потреби відредагувати. Ще один тип отвору нам потрібен для того, щоб ось тут розробити задні ноги. Я можу скористатись теж тим самим варіантом, або ми скористаємось іншим варіантом для того, щоб цю геометрію розробляти. Ну, наприклад, яким чином це можливо зробити? У нас існує команда Geopoly, так звана. Як з нею ми можемо попрацювати? Наприклад, беремо ось ці точки та об'єднаємо їх між собою для того, щоб створити ось таку геометрію. А
Наприклад, ми тут в режимі точок скористаємось командою chamfer для того, щоб розробити ну, якусь ось таку форму. Приберемо зайву кількість додаткових сегментів, приблизно це налаштуємо та натиснемо ОК. У режимі полігонів, тобто ми з вами отримали ось такий цікавий полігон, який згодом теж ми можемо пасувати у потрібні зони, розташовувати його, за потреби змінювати цю форму. Ну, ми подивимося, як це виглядає ось тут, де ми будемо встановлювати цей елемент. Ну, приблизно ми його трохи догори посунемо. А ось таким чином. Та далі наприклад, ми будемо відтворювати потрошки геометрію. Трохи посунули. Далі ми можемо використовувати команду видавлювання або Shift та перетягування цього елемента, встановлюючи його в наступному у потрібному місці. Розташуємо якось ось таким чином. За потреби ми це можемо ще масштабувати. На вигляді ліворуч нам потрібно подивитись саме куди ми будемо цей елемент встановлювати та як, зменшуючи відповідним чином товщини та налаштовуючи, ну згодом ми далі прокреслимо ось таким чином та встановимо ось таку штуку. На вигляді з фронту подивимось, чи відповідає те, як ми це розробили, цьому вигляду. Якщо не відповідає, ми це будемо коригувати. Ну, коригувати можливо у режимі точок. Ми теж будемо вирівнювати наші точки, оскільки тут немає ніяких отворів, ми отримуємо ровну геометрію, власноруч ми цю геометрію вирівнюємо та відповідним чином трохи ми це збільшимо. Так, у нас є ось такий замкнений контур, його ми теж ось сюди посунемо та за потреби трохи збільшимо. Ми тут побачимо, що нога на вигляді трохи дивно виглядає ось тут, тому ми її будемо посувати, але важливо, щоб хвіст у цих взаємодіях не дуже якось то працював. Та далі ви розробляєте потрібну геометрію, щоб не було самопересічень цих елементів. Ліворуч, ну, приблизну форму ми отримали, фронтальну приблизну форму ми отримали. Далі нам потрібно буде розробляти для нашого динозавра. А, ну тут, ви бачите, мабуть, потрібно буде надати суглобам відповідних вигибів.
щоб це відповідало. Тут цей суглоб, мабуть, трохи потрібно буде збільшити, щоб він, ну, дещо відповідав дійсності. Так, розробили цю геометрію. Далі ми з вами будемо рухатись для того, щоб створити ось ці гребні. Ну, взагалі, нам потрібно декілька гребнів буде зробити. Їх теж будемо розробляти, використовуючи плейни. Обираємо. Та я приберу зайву геометрію, нехай це буде 2 на 2 спочатку. Конвертуємо до полі у режимі точок. Будемо налаштовувати ці гребні. Так, якась ось така форма, нехай у нас буде. Та далі ми з шифтом прогорнемо декілька разів цю форму, натиснемо Alt-X для того, щоб бачити прозорість під час утворення цієї форми. Приблизно щось на кшталт ось такого елементу. Ми цей елемент на вигляді ліворуч трохи будемо вигибати. Щось на кшталт ось такого. А у нас буде щось дуже схоже до отвору. І цей отвор ми... чомусь він в мене не виділився. Спочатку ось таким чином трохи це посунемо. Та підрівняємо ці точки. Ось таким чином, отримавши таку геометрію, та далі скористаємося цими точками командою симетрії, яка вже була у нас відповідним чином налаштована, отримуючи ось такий контур. Ну, за можливості, для того, щоб отримати більш цікаві форми, ми ось ці точки теж трохи ось сюди посунемо. Та ці точки теж трохи ось сюди посунемо. Взагалі отримали ось таку форму для, симетричну форму для цього гребня. Це був перший. Ну, мабуть, щоб не марнувати час, ми зробимо два гребня. Та другий, який має трохи інакший вигляд. Ми його конвертуємо, Alt-X, та налаштовуємо відповідну форму. Нехай ця форма буде щось на кшталт ось такої, да? Так, і в нас трохи не вистачило геометрії, отже я свіфтлупом ще додам одну петлю, та скористаюсь цією петлею для того, щоб гребень виглядав ось наступного, ось таким чином. Далі ми теж перемикаємось до режиму праці з отворами, обираємо ці отвори, та на фронтальному вигляді, пробачте,
Я його теж спотворю, а вже ж. Беремо в режимі точок ось ці точки, трохи посунемо праворуч, трохи посунемо праворуч, та ось ці елементи я теж трохи посуну праворуч. Далі ми обираємо цей отвір, витягуємо з шифтом, з контролем обираємо ці елементи та вирівнюємо їх та встановимо щось на кшталт ось такого. Цю геометрію ми теж трохи прикрасимо. Ось ці елементи видвинемо трохи. Та ці елементи теж трохи посунемо. Ось таким чином. Взагалі-то нам потрібно буде про всяк випадок ще раз це все відцентрувати, тому що я цю геометрію тут трохи зламав. Зменшимо ось таким чином та додамо симетрії для отримання якоїсь ось такої форми нашого наступного гребня. Отже, у нас існує два цих елементів на вигляді згори, ми їх встановимо у потрібне місце, та їх потрібно буде трохи ще згодом долаштовувати. Для того, щоб розробити усі гребні, ми будемо використовувати ці елементи. Я їх перетворю до editable поля і помножу на декілька разів. Та потім я буду використовувати масштабування для того, щоб їх встановлювати в інших якихось наших потребах. Зменшуємо та розробляємо якусь композицію. Зменшуємо, встановлюємо та ось таким чином розробляємо гребні для наших ось цих елементів. Я це ось так. Цей елемент я його дублюю, зменшую та посуваю та встановлюю потрібне місце. І я трохи це тут продублюю. Кожен з цих елементів буде трохи менше за попередній. Ну, щось на кшталт ось такого. Так, ці елементи ми туди подавали. Це ми ось сюди встановимо та перегорнемо трохи. Ось таким чином цей елемент ми двічі продублюємо, зменшимо його розміри. Або просто вдавимо у корпус. Ось далі можливо використовувати деякі з цих елементів. Та дублювати їх, змінюючи масштаби. І наостанок у нас нам потрібно буде розробити щось на кшталт пірамідки.
Я скористуюсь пірамідкою, а та ми її встановимо у якості шипів. На фронтальній площині. А тут ми трохи пограємось з розмірами. Цю пірамідку ми поділимо, наприклад, навпіл, сконвертуємо та надамо їй потрібної форми. Там якоїсь. Ось такий якийсь шип нехай буде. На вигляді згори ми його встановимо на наш хвіст. Та далі ми просто продублюємо декілька разів цей об'єкт. Та за потреби ми його будемо трохи змінювати. Щось на кшталт ось такого. Ми розробили приблизно усі потрібні нам елементи. Далі нам потрібно просто буде. Я це приберу. Нам потрібно трохи розгорнути елементи ось ці. Під відповідним кутом обираємо окремий центр трансформації та трохи це діло відповідним чином розташуємо. Ну тут ви бачите, що я використовував несиметричне масштабування, тому отримав ось такі дивні форми для оцих об'єктів моїх. А вже ж приблизно там до якоїсь норми розгорнемо. Далі бачимо на цьому вигляді приблизно те, що потрібно. Тут бачимо приблизно те, що потрібно. А на вигляді згори нам взагалі-то потрібно буде розташувати ці об'єкти таким чином, щоб вони були розташовані там, де це потрібно бути. Тобто ось це ми можемо трохи посунути. Далі ми просто віддзеркалюємо ці об'єкти, створюючи копію. Створюючи копію. Та посунувши цю копію на вигляді згори, ми встановимо у потрібне місце. Тобто ми отримали ось таку форму, а вже ж вона потребує деякої доробки. Та текстурування. Наш час збігає. Я вам дякую за увагу. Нехай вам щастить. На все добре. До побачення.